У цьому відео розповім вам про всі зміни, що відбулися з ЄСВ у 2021 році. Обов'язково додивляйтесь до кінця, бо там є дуже багато нюансів. Поговоримо про ЄСВ для ФОПів працівників, поговоримо про те, хто може взагалі не платити ЄСВ, і також поговоримо про те, як ФОПам-спрощенцям за деякі місяці не платити ЄСВ. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Спілкуюся з багатьма своїми клієнтами і бачу, що ні вони, ні їх бухгалтери ще досі не встигли адаптуватися до змін, які сталися з ЄСВ у 2021 році. Багато насправді страхів, і вони досить обґрунтовані, оскільки люди бояться не отримати штраф. Оновлена звітність, змінений порядок адміністрування ЄСВ, багато нових пільговиків, які можуть не платити ЄСВ. Незрозуміло, як ці пільги застосувати, щоб все було окей. В цьому відео все розповім. Сам розмір ЄСВ насправді не змінився. Він і надалі становить 22%. Для ФОПів-спрощенців це 22% від мінімальної заробітної плати. По бажанню вони можуть платити більше. Для працівників це 22% ЄСВ поверх заробітної плати. А для ФОПів на загальній системі оподаткування 22% від чистого доходу. Змінився саме порядок всього адміністрування ЄСВ. Станом на зараз ще досі висить старе питання, коли правильно платити ЄСВ. Відповідаю. Власне, багато хто не знає, чи треба платити помісячно чи поквартально. Правильно платити поквартально, тобто у вас є строк сплати за результатом роботи кварталу. Але багато хто для зручності платить раз в місяць. Це часто роблять ФОПи на першій або на другій групі спрощеної системи оподаткування. Вони платять єдиний податок щомісячно. Відповідно, разом з єдиним податком для зручності вони собі сплачують і ЄСВ. Але це робити не обов'язково, це тільки тим можна так робити, кому так зручно. За працівників ЄСВ платиться разом із виплатою заробітної плати. Є дуже одне болюче важливе питання для новостворених підприємців на першій та другій групі. Ви, напевно, знаєте, що подавши заяву на реєстрацію на ФОП першої або другої групи, вас зареєструють одразу, але першу або другу групу дадуть з першого числа наступного місяця. За цей період ви будете на загальній системі оподаткування, це якраз зобов'язує вас в кінці року здати декларацію про майновий стан та доходи за цей період. Крім того, раніше, до 2021 року, за цей період треба було заплатити ЄСВ. Станом на зараз бухгалтери і досі радять, кажуть, заплатіть на всякий випадок ЄСВ, щоб у вас не було ніяких проблем. У вас не може бути ніяких проблем, якщо ви все зробили по закону і не заплатили ЄСВ. Що мається на увазі? Якщо за цей перший місяць на загальній системі ви не отримали ніякого доходу, про це подали декларацію, у вас не буде ніяких проблем і ЄСВ ви не мали платити. Не потрібно переплачувати цей податок і не треба боятися, що за це буде штраф. В законі чорним по білому написано і це дозволено. Далі логічне питання, яке виникає послідовно, якщо ФОПи, будучи на загальній системі оподаткування, переходять на першу-другу групу за загальну систему оподаткування, можуть не платити ЄСВ, то хто ще може не платити ЄСВ? Відповідь досить логічна. ФОПи-загальники, які перейшли на загальну систему оподаткування та здають нульові звіти, тобто декларують відсутність доходу, власне за ті місяці, де в них був відсутній дохід, можуть не платити ЄСВ. Тобто, по суті, такі ФОПи стоять сплячими, єдина для них умова – це здати нульовий звіт, і все, податки не платити. Виникає ще одна логічна думка, наприклад, я ФОП на спрощеній системі оподаткування, буду переходити на загальну систему оподаткування, коли не захочу платити ЄСВ. На жаль, не все так просто. Перейти на інші групи чи на загальну систему можна по-перше раз в квартал. По-друге, якщо ви вже перейшли на загальну систему оподаткування, то повернутися на спрощену ви зможете аж з нового року. Проте, наприклад, для ФОПів на першій групі спрощеної системи оподаткування, неважливо для старих чи для тих, які реєструються зараз, до 31 травня дали звільнення від сплати ЄСВ. Якщо ви ФОП на першій групі, сміло до 31 травня можете не платити ЄСВ. До речі, єдиний податок теж можете не платити, за це не буде ніяких штрафів.
Друзі, насправді я бачу, що по ФОПах, хоч це все досить просто, дуже багато питань і проблем, які виникають в підприємців, в їхніх бухгалтерів, в тих, хто співпрацює з ФОПами. Саме тому я прийняв рішення написати свою книжку для ФОПів, і я вже насправді на завершальному етапі її написання. Я її опублікую на своєму сайті 10 квітня, і в перші дні на неї буде знижка. В цій книжці я зібрав багато питань, які ви мені ставили на консультаціях за багато років. Тобто, якщо вам буде щось незрозуміло, це може бути ваш настольний посібник по ФОПу, ви відкриваєте цю книжку і там точно буде відповідь на це питання, бо повірте, за багато років консультацій мене вже такі питання питали, що навіть деколи складно собі уявити. І всі ці питання будуть в моїй книжці. Тому слідкуйте за новинами, я обов'язково вам повідомлю, коли вона буде опублікована фінально, а це буде 10 квітня. Буде екземпляр як електронний, так і паперовий, ви зможете без проблем придбати. В книзі буде все, як ви любите. Просто написано, легко читається і, згідно чинного законодавства, з посиланням на практику. Реліз 10 квітня, очікуйте на новини. Крім того, по ЄСВ також прибавилась і кількість пільговиків. Тобто ті, хто може не здавати звіт по ЄСВ і не платити ЄСВ. Хто це такі? Стандартно не платять ЄСВ пенсіонери за віком. Але до них додалися пенсіонери за вислугою років, а також ті особи, які досягли пенсійного віку та отримують соціальну допомогу. Також ЄСВ можуть не платити ті самозайняті особи, тобто адвокати, нотаріуси, експерти, які паралельно зареєстровані ФОПом по аналогічному виду діяльності. Їм не треба платити ЄСВ двічі, можна платити ЄСВ або за ФОП, або за самозайняту особу. Крім того, як і раніше, можуть не платити ЄСВ особи з інвалідністю, причому незалежно від групи інвалідності. Найбільш широка категорія осіб, які звільнені від сплати ЄСВ, це ФОПи, які паралельно є офіційно нанятими працівниками. Їх є досить багато, крім того, тут є багато питань, як правильно застосувати цю пільгу. Якщо ви зареєстровані як ФОП, паралельно числитесь на роботі, наприклад, ви є лікар, вчитель, працюєте в якомусь приватному підприємстві чи товаристві, в юридичній особі чи в установі, ви працюєте на повний робочий день по трудовій книжці на повну ставку, за вас ваш роботодавець подає звіт по ЄСВ. В цьому звіті по ЄСВ він відображає, що він вам нарахував повну заробітну плату, ви працюєте по трудовій книжці на повну ставку. Якщо такий звіт вашим роботодавцем подано, більше ніяких документів збирати не треба. Ця пільга буде застосована до вашого ФОПу. Не треба довідки носити в податкову, не треба кудись ходити по пенсійному. Це все не потрібно, це все робиться по камеральній перевірці, інспекторами в кабінеті. Це все можна легко з'ясувати завдяки звітам. Ну, в першу чергу, запитатися можна в нього про форму звіту в бухгалтерії, наприклад. А косвенними ознаками буде те, що у вас немає на руках трудової книжки, а вона є в роботодавця. Крім того, в наказ про прийняття на роботу, яким вам приймали і давали вам до ознайомлення, де ви підписалися, там має писати, що ви по трудовій книжці на повний робочий день. До речі, додатково повідомляти роботодавця про те, що ви є ФОПом, не потрібно. Тобто, якщо ви впевнені, що за вас роботодавець правильно подає звіт, ви можете навіть не казати роботодавцю, що ви не платите ЄСВ за свого ФОПа і взагалі не казати, що ви є ФОПом. До речі, зробити цю конструкцію навпаки, щоб ви за свого ФОПа платили ЄСВ, а роботодавець не платив ЄСВ, неможливо. Можна тільки в такому випадку, коли на роботі платять, а ваш ФОП не платить ЄСВ. І, до речі, на рахунок звіту в кінці року треба правильно відзвітувати. А саме треба вказати нулі у звіті по ЄСВ. До речі, якщо ми вже дійшли до звіту, то нагадаю, що вже за перший квартал або за результатами року перші-другі групи будуть здавати об'єднану звітність по єдиному податку та по ЄСВ. Закцентую увагу, що згідно статті 296.3 звітність по ЄСВ відображається тільки в кінці року. Тобто ті ФОПи на третій групі, які вже будуть за результатами першого кварталу звітувати по єдиному податку і як наслідок там є додаток з ЄСВ, ЄСВ не відображають. За перший-другий квартал ЄСВ не відображається,
тільки за результатами року. Ну і щодо пільг по ЄСВ, справедливо було би відзначити, що ФОПи спрощенці, якщо не мають доходу, в них нема варіантів не платити ЄСВ, вони це мусять робити, але винятком для цього може бути пільга, яка встановлена додатково Верховною Радою. Тобто, якщо наші депутати проголосують, що за якісь місяці, наприклад, локдауну, можна не платити ЄСВ, ви сміло можете за ці місяці не платити ЄСВ, відобразити нулі в своїх звітах, і все одно за ці місяці вам має нарахуватися страховий стаж. В 2020 році таке траплялося, тому слідкуємо за новинами 2021 року. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися зі всіма оцими джунглями ЄСВ у 2021 році. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові актуальні відео. Обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось з вами в наступних відео. We'll be right back.